Серед переліку професійних свят в Україні є й День соціального працівника. Це свято тих, хто в своїй роботі постійно спілкується з різними людьми та допомагає вирішувати їх проблеми зі здоров'ям, працевлаштуванням, соціальною адаптацією, сімейні проблеми і багато інших питань. Якими рисами, на вашу думку, має володіти соціальний працівник? Риси характеру – це чуйність, милосердя, доброта в серці і наснага допомоги іншим. Ну, я вважаю, що, по-перше, він повинен любити людей, це в першу чергу. А далі вже, якщо людина любить людей, то далі всі ці якості, які назвала Алла Івановна, вони повинні присутні просто в людині, від народження, мабуть. Соціальний працівник повинен, перш за все, бути доброю людиною. Доброю, щирою, відкритою, завжди готовою прийти на допомогу. Саме такими і є славутицькі працівники соціальної сфери, яких вперед день свята відзначили у виконкомі. Міський голова відзначив, що вже багато років поспіль можна помітити тенденцію, що всі посади соціальної сфери обіймають саме жінки, які, немов піхота, самовіддано щодня вирішують проблеми різних людей. Ти не можеш передбачити, що з тобою відбудеться в наступний момент життя. Ти можеш стати безробітним, і тобі треба допомога знайти роботу. Ти можеш втратити здоров'я, і ти повинен отримати допомогу держави на те, щоб жити в цьому світі. І дуже важливо, що в нас є така команда. Я всіх вважаю, що ми всі єдина команда. Немає значення, чи це державна установа, центр зайнятості, пенсійний, то у нас ще є соціально-психологічний центр. Всі єдина команда, яка турбується про соціальне здоров'я славутичан, соціальне здоров'я наших людей. І від цього дуже багато залежить. Дуже багато залежить. Від того, яку послугу, а найголовніше, в якому настрої отримує людина, яка звернулася по допомогу, так і складеться її наступний етап життя. Що звертається вона, ще раз повторююсь, в той момент, коли їй важко. І ви берете на себе цю відповідальність і несете цей тягар, а відверто це тягар. Я знаю людей, які виграють на цій роботі. Просто виграють. Дуже прикро, коли це несеться в сім'ю додому і там ми маємо з цим проблеми. Але разом з цим функція виконується. Функція виконується. І головне, щоб люди були задоволені. Коли вони задоволені, коли вони виходять з посмішкою, то і нам краще, нам легше на душі. Ми розуміємо, що ми виконали свою функцію. Функцію соціальної допомоги, першої допомоги, знову ж таки, повторююсь, повертаюся до цього фронту передової, яка дуже важлива для того, щоб подальші кроки були якісні. На підтвердження вище сказаних теплих слів міський голова вручив почесну грамоту від облдержадміністрації Любові Віріченко. А також подяками від міського голови було відзначено Тетяну Яковенко, Наталію Кравець, Аллу Боровик, Олесю Бурдело, Аллу Шкель, Марію Литвинчук, Вікторію Кочневу, Марину Комаристу, Наталію Цвіткову, Світлану Савич, Світлану Полосьмак, Світлану Козленко, Олену Голіну, Любов Білокурову, Дар'ю Назаренко та Альону Шикітко. Отож, добрих, чуйних та самовідданих працівників соціальної сфери вітаємо з професійним святом. Шановні колеги, щиро вітаю вас з нашим професійним святом. Бажаю вам, звичайно ж, міцного здоров'я, професійних успіхів, залишатися завжди такими щирими, відкритими, добрими, допомагати людям, ну і, звичайно, особистого щастя. Хотілося б привітати всіх працівників соціальної сфери з цим святом, тому що це професія така, ну, поклик душі. Це поклик душі. Всі працюють за покликом душі. Тому наснаги, здоров'я, благополуччя в сім'ї і розуміння тих людей, з якими ми працюємо, клієнтів наших. Безперечно, здоров'я творити в цьому житті, допомагати, бути креативними, тому що зараз, скажімо так, молоді сім'ї, дуже багато роботи з молодими сім'ями, тому креативності, творчості, наснаги і здоров'я – саме головне.